Доброго дня, вас вітає Луч. Вітаємо вас і хочемо запропонувати вам шикарні лоти Тіцано Сант'Андреа плюс трікошик. Це плаття натуральний шовк. Дуже відомий італійський бренд. Зараз покажу етикеточку. Так, дивіться. Трікошик. Італія. Це, скажімо так, нішевий бренд. Бренд для спеціалістів, для гурманів якості, для гурманів гарних тканин, для гурманів стилю. Бренд використовує натуральні тканини, ручна робота, аплікації, вишивки. Наступний бренд Тіцано Сант'Андреа. Тіцано. Він також, він відносно молодий, але вже зарекомендував себе як бренд з високою якістю, бренд з індивідуальним стилем, бренд, який позиціонує себе як одяг для пишних та розкішних. Також тут будуть зустрічатися виключно натуральні тканини. Ось це плаття, наприклад, це віскозне плаття. Тобто це віскоза, яка, в якій буде прохолодно влітку. Легесенька така, як джинсова тканина. І дуже красива аплікація з мережева. Така футболка з подовженим рукавом. Ви ж любите це, бо жінки ж ховають свої руки пишні. І, бачите, камні Сваровські. Тіцано Сант'Андреа. Трікошик вміє поєднувати в собі, ну, по-перше, декілька тканин в одному виробі. Це от у нас, дивіться, така ось тканина, прошва, шикарна. Бавовняна сорочка, легесенька, батист, навіть не бавовна, батист. Дорогий батист. А ось і те, про що я казала. Вміє поєднувати в собі трикотаж з текстилем, з прошвою, з такою органзою. І все дуже дивиться так дуже органічно. Брендована фурнітура. Плаття в пол від Тіціано. Футболка з вишивкою. Стречеві джинси. І дивіться, вони ззаду на резиночці. Для зручності. Дуже красива сорочка. І знову трікошик. Це плаття, там вставка така, це у нас іде тканина, а все, основа плаття – це трикотаж. Прошва в зеленому кольорі. І до цієї блузи шорти з такої ж тканини. Шовкова блуза, шовковий топ Тіціано. Цей червоні вішаки, які ви бачите, то вони також
ви їх получите, якщо будете купувати лот. Бо це фірменні, брендовані трімпіля по-нашому. Батистовий костюм у синьому кольорі. І сюди йде у нас до цієї блузочки, йде спідниця. Це вишивка. Це йде вишивка. Льон, трикошик. Вона така класна. Подовжене плаття від Тіціано Сант'Андреа. Стрейчеві брюки, такі навіть як джинси, але вони без застібки йдуть. Висока посадка на резинці. В цьому лоті ще один костюм є. Ще горохи. Тобто цей лот взагалі такий дуже гарний. Тут і костюмів багато. І ця тема з горохами, яку всі дуже люблять, вона є. І остання одиниця – це трикотажний костюм від Тіціано Сант'Андреа. Напомню, що ми з вами подивились лот номер 5. В ньому 28 одиниць. Ці лоти для як правильно сказати? Для тих, хто розуміє цінність бренду. А це Богдана вам показала ваш подарунок до лоту. На зв'язку ваш луч. Ми дивились з вами лот номер 5. Бережіть себе, бережіть Україну. Пока!